Сьогодні ми з вами будемо працювати з повітряним пластиліном. Дуже класний матеріал. Працювали вже з ним? Цього разу майстер-клас організували для учнів танцювальної школи. Космос, квіти, тварини, фрукти тощо. На заготовках діти мають розмістити свої фігури з повітряного пластиліну. Перша на подібному майстер-класі Єва. Свою рамку для фото прикрасила квітами та вже знає, де розмістить її. Зробимо фотку з моєю найкращою подругою і буде дуже класно під мою яскраву кімнату. Мені дуже подобається, це класно, можна поспілкуватись, посміятись, порив фантазії. Я взагалі дуже творча людина, я дуже багато чого роблю, і з бісеру, і ліплю щось, і роблю різні вигляді, мисочки, там малюю. У школі танцю такі майстер-класи не вперше, та вихованці залюбки їх відвідують, говорить старша тренерка Валерія Лебедєва. На кожне заняття приходить група до 15 дітей. Для нас це взагалі дуже класна новина, бо зараз ми можемо для наших дітей зробити таке невелике розвантаження не тільки танцями, але й отакими класними серіями майстер-класів. Це дуже класно, особливо дивлячись на те, що у нас багато діточок, які є з окупованих територій, з Херсону. Серед майстер-класів, які організовують ментори проєкту – виготовлення свічок з вощини, брелоків, розпис картин та створення картин-афірмацій, термомозаїка тощо. 4 місяці заходи від проєкту «Співдія» відвідують 3 дітей Альони. Родина переїхала в Миколаїв з Херсонщини. Старшому 12 років хлопчик, дівчинці 8 років і самому меншому 6 років. І всі діти задоволенням пішли. Судоці, тобі сподобалося? Так, мені дуже сподобалося. Тут ми ходимо і на майстер-класи, ми ходимо на заняття. Нам тут дуже все подобається. Саму меншу дитину питалися здати садочок, ну садочки деякі відчинені, місць не вистачає. Спасають такі заняття. Проєкт реалізовується командою благодійного фонду «Співдія» за підтримки дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ» та Міністерства молоді та спорту. Спрямовані програми на забезпечення психоемоційної підтримки дітей, розповідає менторка проєкту Ганна Паламар. Ми об'єдналися для того, щоб сприяти розвитку та якісному дозвіллю дітей віком від 5 до 17 років, які через війну відчувають потребу у психоемоційній підтримці. Ми допомагаємо розвивати навички емоційної стійкості, створюємо умови для позитивної соціалізації дітей, надаємо психоемоційну підтримку. Про подальші заходи батьки і діти можуть дізнаватись із телеграм-каналу проєкту. Заняття організовують безкоштовно, розповіла Ганна Паламар. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.